ані червоні червики, ані окуляри з лейблами не заважають бути йому людиною прагматичною та розважливою. У нашому мотиваційному ранку Гарі Корогоцький – епатажний мільйонер, якого ще називають найяскравішою постаттю вітчизняного істеблішменту. Дивіться і насолоджуйтесь. Початок дня – гарний час перезавантажити свій настрій і почати нарешті діяти. Поштовхом для цього можуть стати історії успішних людей. В нашій рубриці «Мотиваційний ранок» ми традиційно запитуємо у відомих людей, що спонукає їх до дій і в чому їхня мотивація. Багатий та яскравий – цими двома словами можна характеризувати нашого сьогоднішнього гостя. Він знає, як заробити мільйон, як його витратити і дотепно про це розповісти. Він вміє неабияк епатувати словом і зовнішнім виглядом. Бізнесмен входить до сотні найбагатших людей України, співвласник найбільших торгівельних центрів, засновник благодійного фонду «Жизнелюб», який опікується пенсіонерами, а ще блогер, письменник, навіть екс-кандидат в мери столиці і зовсім неочікувано чемпіон світу з преферансу. Все це Гарі Корогоцький. Про те, хто і що мотивує ексцентричного мільйонера, автора гострих і не завжди цензурних висловлювань, запитаємо у нього самого. Доброго дня, Гарік. Доброго дня. Ну що, розпочнемо? А як же. Ваш найкращий спосіб прокинутися? Собаки. Це Фіма і Вафля, які приходять і ліжуть п'яточки. Це краще. Це гораздо вкусніше, ніж будильник. Що або хто мотивує вас зранку? Ожидання завтрака. Відсутствие телефонних сообщений. І свіжий воздух. Я живу за городом. Який він? Сніданок мільйонера. Якщо я попрошу овсянку, а мене переспросять, що-що, можуть пойти пельмені. Новина, яка викликала позитивні емоції. Ракета в космос, Маска. Я вважаю його, звісно, прожектором. Я вважаю його... в какой-то степени жуликом, но жулик у меня это не ругательное слово. Новина, яка обурила? Недавно умер Мавроди, глава МММ, основатель МММ. У меня там похоронено с партнерами 90 тысяч долларов. Мы в последний момент все-таки купили, не выдержали. Купили и попали. Змины, яких ныне потребует Украина. Нам нужен один человек, который поведет за собой страну. Фамилию я не знаю. Сразу скажу, я не вижу такого человека. Но нам нужен один человек, которому поверят все, который объединит и который своей волей и своим авторитетом поведет нас с собой. Якими власними досягненнями пишаетесь? Я горжусь в первую очередь «Жизнелюбом». Это фонд, который опекается взрослыми людьми. Горжусь спектаклями, в которых играю, книгами, которые я написал, дочкой, которая родила мне внучку, и своим возвращением в большой спорт после аварии. Які досягнення вважаєте невдалими? У мене нет неудачних достижений. Я считаю, что даже тот бизнес, в котором у меня что-то не получается, это тоже удача. Якби ви мали одну хвилину на спілкування із Богом, про що запитали б? Я бы ничего не спрашивал, зачем мне знать то, что мне не положено. Я бы, наверное, рассказал, какие у меня достижения. Ваша власна формула успеху. Совмещать работу с отдыхом и, главное, чтобы работа не шла в ущерб отдыху. Вы и досі хочете стати мером столиці? Для чого вам це? В смысле хочу, я стану мером столиці. Що треба для того, щоб заробити мільйон? Нужно хотя бы иметь оборотные 1300, я думаю, а потом их утроить. Що треба для того, щоб витратити мільйон? Нужно соблюдать баланс между работой и отдыхом. Если правильно отдыхать, его можно потратить. Цитата, яка додає оптимізму. Все буде. Цікаві історії успішних людей можуть вплинути і на зміну наших звичок, що неодмінно позначиться на якості життя. Головне – мати мотивацію.